партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. 15 травня в Україні – свято солов'їв. За повір'ями, якщо солов'ї співатимуть усю ніч, то день буде погожим та сонячним. Вам же вставати вночі і підслуховувати соловейків не обов'язково. Для вас прогноз погоди на 15 травня від синоптиків. Доброго дня, мене звати Арсен. Прогноз погоди на 15 травня. По місту мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 18-20 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Віктор. Прогноз погоди по області. Мінлива хмарність вночі місцями вранці та вдень по всій території короткочасні дощі, грози. Вдень подекуди град. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 8-13, вдень 18-23 тепла. Також 15 травня о 19 годині відбудеться футбольне дербі Ниви та ФК Тернопіль. Приходьте на центральний стадіон міста незалежно від погоди та вболівайте за улюблені команди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.